найближчу сесію Смілянської міської ради виноситься рішення про реорганізацію закладів охорони здоров'я Сміли. А точніше, це приєднання двох смілянських поліклінічних закладів до міської лікарні. Два заклади охорони здоров'я поліклініки приєднуються до Смілянської міської лікарні. Визначено порядок приєднання, алгоритм дій і попередження працівників, і складання передавального акту. Все, як пише закон. Причини розробки такого рішення суто економічні, пояснюють представники міської влади. Адже наразі ні в міській поліклініці, ні в поліклініці імені Тараса Шевченка не вистачає коштів фонду заробітної плати. А коли три заклади поєднати в один, то він буде більш економічно спроможніший. Та й якість послуг це має покращити. Станом на сьогодні ці працюють заклади. У них, я вже на одному із засідань групи розповідала, яким чином вони фінансуються. На сьогоднішній день вони фінансуються частина з місцевого бюджету, і міська рада на себе бере засновник фінансування комунальних платежів, відшкодування, тобто енергоносії, вода, тепло, придбання обладнання, а заробітна плата відповідно до договорів, які складені з Національною службою здоров'я України. В минулому році почали вони укладати договори, і договори були укладені на календарний рік, тобто по 31 грудня 2020 року. І на той період вони мали можливість укладати договори на 2021 рік. Але минулорічні договори були пролонговані до 1 квітня 2021 року, дали цей період 3 місяці для того, щоб ці некомерційні підприємства комунальні уклали договори щодо надання медичних послуг населенню громади на 2021 рік. І ось таким чином лікарня укладала договори, і вона себе повністю, пакети договорів були укладені, вона себе повністю забезпечує заробітною платою. Є можливість придбання ліків, є можливість придбання і обладнання, яке необхідно для розширення медичних послуг. Стосовно двох поліклінік. На сьогоднішній день поліклініка для дорослих на Сімашко налічує в штатному розписі 257 осіб. Працює по факту 200 осіб, але договори, які вони уклали, місячний фонд загальний складає 860 тисяч гривень. Хоча в той же час фонд заробітної плати 2 мільйона 44 тисячі. Тому ось ця різниця повинна якимсь чином компенсуватися. Стосовно поліклініки, яка знаходиться територіально в Шевченково, договори вони трішки більше на 200 тисяч підписали місяць. Фонд заробітної плати майже 800 тисяч без надбавок. На сьогоднішній день штатний розпис складає 105 осіб, працюючих 103. Ці дві поліклініки – це вторинна ланка. Якщо первинна ланка – це задекларований хворий чи мешканець громади, іде до лікаря, декларується, і лікар надає йому медичну певну допомогу, обстеження, аналізи і дає направлення електронне до вузькопрофільного спеціаліста. Якщо, наприклад, людині потрібна консультація лікаря-кардіолога, дається електронне направлення і пацієнт має право відвідати або кардіолога в поліклініці, або кардіолога в лікарні, у нас є кардіологічне відділення, або кардіолога в обласному центрі, це в місті Черкас є обласна лікарня, є кардіоцентр, може поїхати в Київ, в якийсь інститут чи ще в якусь клініку. І в цьому випадку, відповідно до закону, діє принцип «гроші ходять за пацієнтом». Відповідно від того, куди цей пацієнт з цим електронним направленням поїде і задекларується, туди НЗСУ по договору заплатить кошти. Тому зараз всі лікарні, поліклініки, які діють на території України, відповідно до закону, починають боротися за якісні послуги медичні з метою якомога більше залучити до себе пацієнтів. З 1 червня
Сказалось би, так в чому проблема? Ми будемо утримувати ці поліклініки, нічого не міняється, і будемо з місцевого бюджету доплачувати кошти на зарплату. На сьогоднішній день, до кінця року, поліклініки для дорослих, яка знаходиться на Сімашко, не вистачає 7,5 мільйонів гривень. Поліклініка, яка знаходиться в Шевченку, не вистачає понад 4,5 мільйони гривень. Тобто 11 мільйонів, майже 12 мільйонів, ну 11 будемо вважати, мільйонів гривень не вистачає для того, щоб закрити фонд заробітної плати обох поліклінік по їхнім потребам. Тому така ситуація, десь взяти кошти. Казалось би, ну давайте з місцевого бюджету їх не візьмемо. Ну от сидить фінуправління, вони трошки може пізніше скажуть. В місцевому бюджеті таких коштів немає, ви це точно, шановні депутати, знаєте, тому що ви затверджували бюджет. Але з 1 червня цього року міська громада не має права, відповідно до змін до бюджетного кодексу, фінансувати фонд заробітної плати безпосередньо медичним закладам. Тому виникла зараз потреба щодо реформування цих закладів і привести у відповідність чисельність, штатну чисельність і з метою покращення і медичних послуг. Якби ми й хотіли допомогти, ну 11 мільйонів гривень, ну ми пам'ятаємо минулий рік, ну медики тут стояли, тобто, ну, потрібно було допомогти, да? Ну так вийшла ситуація. На сьогоднішній момент складається ситуація отак. Ми говоримо з керівниками комунальних некомерційних закладів, от з Тетяною Анатоліївною, і в принципі відділу охорони здоров'я. Я нікого не звинувачую, ну але ж ситуація була яка. Ми затвердили всім фінансові плани. Всі по фінансовим планам показували, що в них все добре, все прекрасно, все хорошо, ми будемо жити. Окей, ми ж не заперечуємо. Да? Ми разом з вами, з депутатами, забезпечили на поточний 21 рік надання їм коштів на енергоносії. Ми виділили більше, майже половину коштів на закупівлю обладнання із бюджету розвитку. Да. Тобто, ну, ми за якісне надання медичних послуг. Я думаю, що всі депутати погодилися і у нас протиріч не було. Але, як оказалось, пройшов квартал, всі ми думали і сподівалися, вірніше, керівники комунальних некомерційних підприємств, що після першого кварталу піде другий квартал, знову ж таки будуть пакети продовжені. В минулому році були перехідні пакети, правильно да. Тетяна Анатоліївна сказала, і, в принципі, там умови були непогані. Да? Зараз навіть лікарня, поліклініка, Сімашко, вони, в принципі, і збільшили кількість пакетів. Але НСЗУ зараз економить кошти держава і навіть за збільшення пакетів коштів, в принципі, урізали. І ми зіткнулися з тим, що по першому кварталу, коли ми провели співбесіди і аналіз, ми зрозуміли про те, що не все так солодко в двох поліклініках, як сказала Тетяна Анатоліївна. Хоча в фінансових планах керівники показували, що вони живуть все добре, їм на все буде вистачати, по факту сказали, що у нас по поліклініки не вистачає 1 200 000 там чи 1 100 000 на заробітну плату. Да, заходи одразу почали вживатися. Почали, ну, не просто так, 252 чи 257 осіб штатної чисельності, по факту працювало 200 осіб. Тобто деякі люди працювали на 1,25 ставки, на 1,5 ставки. Зараз такого немає. Зараз це привели у відповідність. Кожна людина працює на свою повну робочу ставку, 1,5 ставки вже такого немає. Так само заходи по економії проводила Шевченківська поліклініка, там взагалі, ну, величезні вони заходи провели, але, ну, як ти не крути, якщо в них НСЗУшних коштів і коштів власних надходжень всього-навсього 200 тисяч, ну 800 на заробітну плату натягнути не можна. Ситуацію у закладах охорони здоров'я Сміли неодноразово обговорювали безпосередньо з керівниками цих КНП, запевняє міський голова. Тож рішення, яке виноситься на сесію, це оптимальний варіант порятунку ситуації. Морально важко. Але холодним розумом ми розуміємо, що без реорганізації ми просто не вижимо. Ну, я б не заперечував, я думаю, кожен би з вас не заперечував, що якби вони були самоокупні, нехай би собі жили, надавали спектр послуг, але самоокупності немає. Ми стикнемося з тим, рано чи пізно, що просто вони стануть банкрутами, комунальні некомерційні підприємства, тому це вимушений захід об'єднувати, робити реорганізацію, прибирати деякий дубляж функцій, які дублюються в одній поліклініці і в іншій. Ну, дійсно дублюються функції. Зробити, можливо, на базі однієї поліклініки дійсно центр первинної медицини. Ну, центр первинної, на іншій базі поліклініки зробити дійсно центр вторинки, зробити якісні надання профосмотрів і послуг із проведення профосмотрів. Ну і крім того,
От ми спілкувалися з багатьма лікарями. І стаціонара, з поліклініки, хтось називає це негативним, хтось позитивним. Але я вам скажу так, що якщо це буде один заклад, буде там один керівник, ну, на сьогоднішній момент у нас в лікарні існує проблема з терапевтичним відділенням. Просто немає терапевтів. То терапевти із поліклініки можуть обслуговувати лікарняні, ну, лікарню, і так само взаємозаміняємось, просто йти. А на сьогоднішній день дійсно, ну, от ми стикнулися з тим, що в поліклініки, для прикладу, знову ж, не кажу конкретні цифри, лікар-терапевт отримує 1000 гривень, в стаціонарі лікар-терапевт отримує 2000 гривень, ну, це для прикладу. Лікар-терапевт із поліклініки каже, а чого я піду підміняти лікаря в стаціонарі, якщо він отримує там 2000 гривень, в принципі, а я тут працюю на 1000 гривень, все моє робоче місце, я нікуди не піду, і він юридично законно правий. Ну, ні, ти ж його насильно не відправиш. Тому, ну, це з цим зв'язано. Я рахую, другого шляху просто немає. Тому ці дві поліклінічні установи ми плануємо приєднати до нашої лікарні, тому що в лікарні, чому саме до лікарні, тому що в лікарні найбільше відкритих пакетів по НСЗУ. Це нам треба буде все перереєструвати, в принципі, ліцензії, ну, ця робота вже така, Анатолійна проводила, це вже технічна робота.